Пан Віктор прийшов до пункту видачі води разом з візком. На ньому 5 баклажок і бідон. Чоловік каже, цього вистачить на кілька днів. Сьогодні приїхали, у вас прям ціла тачка, да? Да. Одразу на кілька днів цього вам вистачить? Ну, нам вже привозять до понеділка. У нас 4 чоловіка сім'я. От ідемо до понеділка, мені хватить води. Пані Валентина також стоїть у черзі. Тепер, каже, проблема і їсти приготувати, і випрати білизну. Для мене сьогодні на пробу. Тяжко, поки привезеш, а ще через 3 вулиці чи через 4 туди живу, на Ольшаці, то мені далеко буде. Ой, руками стираємо, возимо, полоскаємо отсюди. Річ у тім, що вода, яка є в кранах у миколаївців, непридатна для вживання. Ось така вода в кранах має жовтий колір та запах річкової тини. Через це в ній неприємно мити посуд, не кажучи вже просто в ній купатися. Пощастило тим, хто має свердловину. Усім іншим доводиться ходити на пункти видачі води, які постійно поповнюють. Олександр з Георгієм привезли в один із таких 1,5 тонни води. Ізначально тут, виходить, відключали ж воду, не було ж взагалі води. Здесь люди, ну, местные, попросили, чтобы воду возить. Ну, у меня есть бочки, я начал возить изначально от себя, а потом мне вот начали помогать ребята. Ну, это не одна точка, у нас их несколько. То есть у меня на данный момент у меня вот сегодня 2 точки. Здесь вообще нет воды, и сюда никто вообще ничего не привозит, это ж объездная. Когда было жарко, то тут даже не хватало воды. А еще в Миколаєві є ось такі джерела, де можна прийти, набрати собі чистої, прісної води, а також і топити її. Смачна вода. Деякі миколаївці їх використовують як місце, де можна скупатися, але вода тут дуже холодна. Ось так купаються люди, коли в кранах технічна вода. На жаль, можливості купатися вдома в чистій воді на даний момент немає. Ми часто зі спортсменами купаємось, загартовуємо дух і тіло, готуємось до холодної зими та слідкуємо за своїм здоров'ям. Миколаїв став єдиним містом у світі, яке використовує в системі солону воду, адже вода подається із річки Південний Буг. Непрісна вода роз'їдає труби, тому у місті наразі часто можна побачити пориви. У міськраді запевняють, проблему усвідомлюють, але зарадити поки що не можуть. Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиці, марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».